В Україну повертаються сніги та дощі. Найближчими днями буде прохолодніше, адже до нашої країни наближається потік холодного повітря. За словами начальника відділу Українського гідрометеорологічного центру Владислава Білика, вночі морози сягатимуть 4 градусів, а вдень повітря прогріється до 7 тепла. Тим не менш, на кінець робочого тижня погода готує нам приємний подарунок. В п'ятницю опади припиняться, а температура повітря почне поступово підніматись. Нас очікує зміна погодних умов. Скажімо так, завтра на більшу територію України прийде порція холодного повітря. Очікуються опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Дощ більше на півдні, мокрий сніг і дощ – це якби на решті території країни, пориви вітру. Ну і зниження температури, умовно кажучи, від'ємні температури вночі будуть там до мінус 3-4 градусів, це західні, північні області, подекуди в центральних. Ну і денні температури знизяться до 2-7 градусів, тобто 7 на півдні, 2 на півночі, тобто більш прохолодно буде. Такі погодні умови протримуються до п'ятниці, і в п'ятницю 8 числа піде покращення погодних умов, тобто припинення опадів і поступово підвищення температури, і вже на вихідні без опадів, на більшій території країни без опадів, і температури денні 13-18 градусів, і нічні, тобто, там порядка 50 градусів.